Ні-ні-ні. Я буду запитання задавати. У вас є літери. Яка команда швидше складе відповідь на запитання? Якщо цієї букви, ви всі знайомі з моїми буквами, слов немає. Читаємо від Ігоря, від камери, зрозуміло? Тобто перша буква стає слова від камери. Якщо цієї літери нема в цьому слові, то ця буква перебігає в самий зад і повертає літеру до себе. Так, що ми могли прочитати слово. Місце стоянки зубів. З його допомогою буксирують машини. Швидка допомога для автомобілів. Залишилось 4 запитання. Увага! У яблук буває не тільки різний смак, а й різний. Увага, увага, друга. Місце служби караульного солдата. Петрі, будь хлопці. А тепер відтригається ігри. Залишилось 2 запитання. Той, хто перемагає, виграє на бажання. Якщо перемагають дівчата, вони кажуть бажання і хлопці його виходять. Якщо перемагають хлопці, дівчата виходять їхні бажання. Ви сказали, що на гроші грають зразу. Гроші зусім популярно. Місце прикола кораблів. Де Фріда? 6-3. Останнє запитання. Скласти із цих літерів число. Давайте. Що, ніякий особливий не зробив?
Зараз не порадимо. А що саме, що ви так будь відібрали? Хай танцюють. Еротичні цепляли ігрушки. Давайте канкан грець бацай. Або рок-н-рол, канкан. О, давайте, я не знаю, що це, давай. Ви не знаєш, яке канкан, Well, thank you, John.